мало-помалу підійшли до теми гітарних струн. У цьому відео постараємось обговорити їх види, як впливають на звук та коли їх треба замінювати. Струни – це хоч і розхідний матеріал для гітари, але їх важливість не треба недооцінювати. А тому на зв'язку Мусторг Україна, мене звати Володимир і струни. Види, вплив та коли міняти. Для початку давайте раз і назавжди узгодимо той факт, що звичайних струн не існує, хоча попит на них колосальний, мабуть, на рівні зі звичайною гітарою. Але насправді струни бувають різними для різних інструментів. Для класичної гітари свої струни, для акустики свої, а для електро і басу теж свої. І кожні мають свої власні особливості. Ще окрім цього відео, дуже рекомендуємо почитати статті про струни у нас на сайті, де змогли розмістити більше корисної інформації, яка зможе вам у майбутньому зберегти нерви і трошки розмір гаманця. Посилання у описі. Так от, струни – це саме те, що змушує інструмент звучати. Це свого роду як провідник між гітарою та гітаристом. А тому дуже важливо, щоб струни були правильно підібрані під необхідний інструмент або жанр, та ще й при цьому були зручними для ваших пальців. І звучання ще, припустимо, окей. А от питання зручності – це чисто суб'єктив. Руки гітаристів бувають дуже різними, а тому підбір ідеальних струн потребує проб різних типів та безпосередньо часу. Проте загальні відомості про види струн та їх особливості можуть зекономити нормально так бюджету на ці самі проби. А тому далі вже трохи конкретніше про струни для кожного виду гітари. Отже, класична гітара. Для неї використовують струни із нейлонового волокна, які створюють характерне приглушене звучання. Перші три струни виготовлені з гладкого полірованого нейлону. Виглядають ніби звичайна собі ляска для рибалки. Три басові струни також зроблені з нейлону, але додатково обмотані металевою ниткою, яка може бути бронзовою, додає фолк звучання, або типу посріблена, більш усереднений варіант. Струни для класичної гітари поділяються за силою натягу – Normal Tension і High Tension. Струни Normal Tension добре підходять для початківців. Вони будуть м'якими на дотик і пальці не так болітимуть. High Tension – для гітаристів, у яких техніка гри вже в деякій мірі сформована. Такі струни дозволяють грати гучніше і виразніше, змушуючи корпус гітари резонувати помітно сильніше. Також ще є Extra Hard або Super High Tension, які вже більш професійного рівня та використовуються для виступів, коли потрібно отримати більше гучності. Замінювати струни на класичній гітарі потрібно в залежності від інтенсивності гри. Якщо це 3-5 годин щоденно, кожні 2-3 тижні. Якщо не так часто – місяць-два. І навіть якщо на гітарі довго не грають, струни все одно потребують заміни, адже вони постійно знаходяться у натязі та з часом втрачають свої властивості. І це стосується абсолютно усіх гітар. Акустична гітара. Тут вже трохи цікавіше. Взагалі, струни для акустичної гітари – це, мабуть, основоположний чинник звучання, а тому різні струни можуть давати відчутно різний звук. Їх поділяють за калібром та матеріалом обмотки. По калібру маємо наступне. Extra Light. Тонкі і м'які. Добре підходять для початківців. Custom Light. М'які струни середнього натягу. Звучать вже гучніше та яскравіше. Light. Середній натяг. Оптимальний баланс гучності, виразності та зручності гри. Medium. Сильний натяг. Жорсткі струни з дуже гучним та багатим на відтінок звуком. Heavy. Дуже сильний натяг. Окремі випадки, коли потрібно максимум звуку. В якості основи або серцевини металеві струни завжди використовують сталевий дріт. Зазвичай найбільш високі струни, мі та сі, не мають обмотки і є цілісним гладким відрізком дроту. Часто їх покривають шаром нікелю, щоб зменшити зношування грифу та ладів. Але існують інші варіанти покриття. Наступні 4 струни вже йдуть із щільною спіральною обмоткою і можуть мати серцевину як круглого, так і шестикутного перерізу для забезпечення кращої фіксації самої обмотки. Сама ж обмотка йде із більш м'якого, ніж сталь металу. Як правило, це сплав, у якому домінує бронза. Бронза 80/20. Цей сплав містить 80% міді і 20% цинку. Він був винайдений у далеких 30-х роках Джоном Дадаріо старшим і Джоном Де Ангеліко. Струни з такою обмоткою завоювали популярність як серед аматорів, так і професіоналів, що виступають на концертах чи працюють у студіях. Бронза 85/15. Цей сплав також відомий як Vintage Bronze. Містить 85% міді і 15% цинку.
має більш м'який і теплий звук порівняно з 8020. Взагалі для бронзових струн характерне більш дзвінке та яскраве звучання. Проте струни з жовтої бронзи швидше окислюються та втрачають свої властивості і мають впізнаваний зеленуватий відтінок. А тому, щоб побороти цей недолік, у сплав додають фосфор. Фосфор бронз. За складом фосфорна бронза дуже схожа на звичайну. 92% міді, 7,7% цинку, але в ній є тих самих 0,3% фосфору. Він перешкоджає швидкому окисненню металу і загалом струни живуть довше. В придачу вони мають прозорий, м'який і теплий звук, на відміну від звичайної бронзи. Це може бути корисно для виділення інструменту в міксі або, наприклад, для фінгерстайлу. По кольору вони трохи світліші за жовту бронзу і мають золотистий відтінок. У наш час на більшості гітар виробники використовують струни з фосфор бронзи з калібром 1253. І це вже став як стандарт. Також багато виробників можуть експериментувати зі сплавом набивки, поєднуючи нікель з бронзою для теплішого тону та підкреслення природного звучання, Seat American Roots, до прикладу. Або струни з додаванням шовку для зручності пальців і додаткового захисту, D'Addario Silk and Steel. Замінювати струни на акустиці рекомендується, коли ви або помітили корозію, або окислення обмотки, або відчувається дискомфорт при грі, або струни стали ніби жорсткішими, а гітара уже ніби й не звучить як раніше. А от після заміни струн на свіжі вже можна відчути комфорт для пальців та всі обертони вашої гітари. Тут важко сказати про якісь конкретні терміни, тому що все залежить від вибраних матеріалів струн і частоти використання інструменту. Це може бути і тиждень-два у людини, яка постійно займається або виступає, або навпаки, 3-4 місяці зі струнами, на яких є додатковий захисний шар, який на упаковках позначено як Coated. Про них розкажемо в кінці, адже струни із захисним покриттям бувають як на акустику, так і на електро, так і на бас. Електро. На сьогоднішній день різновидність струн для електро- і бас-гітар є найбільшою, незважаючи на те, що ці інструменти є молодшими, ніж їх традиційні соратники. Проте велика кількість стилів гри, різних музичних напрямків і навіть видів самих електрогітар призвело до великого різноманіття струн. І хоч основа струн для електрогітар завжди виготовляється з нержавіючої сталі, видів та матеріалів обмотки існує чимало, що зараз і оглянемо. Round wound. Це стандартна обмотка струн проволокою круглого перерізу. Вона використовується у більшості струн. Їм властива висока артикуляція, чіткість і насичений тембр як на нижчих, так і на вищих частинах грифу. Half round. Це, по суті, та ж обмотка круглого перерізу, але з відшліфуванням на 20-30%. Вона створює трохи м'якше звучання. Більш гладка поверхня струн передає менше шелесту від ковзання пальців, а відшліфована обмотка додає сустейну, м'яку атаку і, головне, менше дряпає накладку грифу. Flat wound – струни з гладкою обмоткою. У цьому випадку серцевину струни спершу покривають круглою обмоткою, а потім обмотують свого роду стрічкою зі сталі, створюючи ідеально гладку поверхню. Такі струни мають досить специфічний контрабасовий звук, який часто використовується у джазовій музиці або класичному рок-н-ролі. Також вони м'якші на відчуття, і тому часто ставлять на розмір більше порівняно зі звичайними із круглою обмоткою. Також обмотка може бути різною за матеріалом та усяким напиленням. Nickel Plated Steel. Часто на упаковках просто пишуть нікель. Ця обмотка виготовлена з нікельованої сталі, і це свого роду універсальні струни, які підходять практично для будь-яких завдань та інструментів. Вони дуже збалансовані як на чистому, так і на перевантаженому звучанні, що робить такі струни найпопулярнішими. Pure Nickel. Ця обмотка виготовлена з чистого нікелю, а не нікельованої сталі. За своїми властивостями чистий нікель не перевершує нікельовану сталь. Проте він має трохи м'якшу структуру, завдяки чому звучання гітари стає теплішим, з вінтажним характером і помірною атакою. Такі струни підходять для чистого блюзу або навіть ретро-звучання 50-х-60-х років. Stainless Steel. Ці струни мають обмотку з нержавіючої сталі, без нікельованого покриття. Вони відрізняються як за звучанням, так і за відчуттям від попередніх двох типів. Звук стає більш холодним, дзвінким і стальним, а саме звучання яскравішим. Щодо відчуттів, такі струни більш жорсткі для пальців. А якщо використовувати такий тип півроку-рік, то на ладах можуть з'явитися помітні потертості або дефекти. Калібрів на електрогітару буває чимало. І дуже важливо вміти вибирати струни, які відповідатимуть інструменту, його технічним особливостям, бажаного строю та ще й бути при цьому комфортними. За стандарт прийнято вважати 942 – розумне співвідношення між натягом та звучанням, на так би мовити фендерівській мензурі 25,5.
Часто саме цей калібр ставиться із заводу на електрогітари компанії Fender та деяких інших. 1046 для гітар з мензурою 2475 типу Gibson, які також ставляться із заводу. 946 та 1052 – це гібридні набори для мензури 25,5, 2475 відповідно. З ними можна і рифи пограти, і видати яскраві соло без особливих напрягів. Непогано підійдуть на гітарки із Floyd Rose чи схожим форматом. Також для гурманів на електрогітару можна знайти набори як Regular Plus. Це 9,5 44 або 10,5 48. Або якийсь баланс Tension, де в наборі буде одна чи дві струни потовщені, або третя струна з обмоткою. Ще існують екстра тонкі 838 або навіть сімки. І це все прийнято вважати класичними розмірами струн із круглою навивкою для стандартного строю. Про альтернативні строї та просто багато корисної інфи дуже рекомендуємо почитати у статті про струни для електрогітар у нас на сайті. Посилання у описі. Бас. Струни для басу різняться по їх кількості на інструменті та по довжині мензури. Більшість виробників струн випускають комплекти для 4, 5, а також 6 струнних бас-гітар. Ця інформація міститься безпосередньо на упаковці струн для гітари, де також вказується товщина цих струн. Найбільш поширений варіант для бас-гітар – 34 дюйми. Але часто зустрічаються короткомензурні баси з 30-32 або лонгскейл 35-36 дюймів. По калібру можна відштовхуватися від стандарту 45-105 для 4 струнних бас-гітар або 45-125 для 5 струнів. Тут варто відзначити, що чим товща струна, тим потужнішим буде звук. А тому популярні також комплекти 45-110 або 45-130. Струни для електробас-гітари виготовляються з такого ж матеріалу, як і для електрогітари, а для акустичних басів мають таку ж жовто-бронзову навивку, як і на акустичних гітарах. Серед варіантів обмотки можна вибрати такі типи. Кругла. Є найпопулярнішою і підходить для будь-якого стилю гри. Характеризується яскравим звучанням, але з часом лади занадто зношуються. Плоска. Дуже популярна в джазі, кантрі і блюз завдяки своєму м'якому звучанню. Найчастіше встановлюється на безладові баси, щоб зберегти накладку грифу. Напівкругла. Дозволяє частково знизити шуми, при цьому звук виходить більш яскравим у порівнянні з плоскими струнами. Замінювати струни знову ж таки потрібно, коли з'являється відчуття, мов щось не так, або на струнах по факту видно пошкодження. Ще є два важливих моменти, які відносяться до усіх струн. Це ультратонке покриття і, власне, догляд. Перше. Ультратонке полімерне покриття, яке наноситься поверх струн. Це спеціальна розробка, яка продовжує життя та запобігає потраплянню бруду, вологи та поту на обмотку струн та під нею. Тим самим захищає їх від окиснення та корозії. Звичайно, першими в голову приходять Elixir Strings, які відомі своїм запатентованим вторполімерним покриттям. Але інші також не пасують задніх та мають у своїх каталогах серію з захистом. До прикладу, Gibson Coated, Ernie Ball, D'Addario XS і так далі. За звучанням, струни з покриттям, звісно ж, можуть відрізнятися від звичайних, і вони, як правило, коштують вдвічі дорожче. Однак на практиці такі струни добре служать для багатьох гітаристів, які багато часу займаються на інструменті. Або для колекціонерів, у кого багато гітар. Або навіть ті, хто беруть гітару раз в місяць, теж можуть поставити струни з покриттям. Бо, як вже знаємо, навіть без практики звичайні струни піддаються корозії. Друге, не треба доводити струни до сильної корозії, адже це погіршує стан інструменту та може призвести до такого дорогого ремонту, як шліфування ладів раніше терміну. Також, щоб часто не замінювати струни, можна просто за ними доглядати. Якщо хоча б протирати серветкою струни та гриф після кожної гри, то навіть звичайні струни можуть прожити значно довше. А якщо додатково ще користуватися засобом, то взагалі термін служби може бути на рівні із Coated. Питання лише що простіше – постійно протирати струни чи раз в місяць-два замінювати їх на нові. А стосовно підбору для себе найкращих струн, то ця задача індивідуальна та потребує часу і досвіду. Рекомендуємо побільше експериментувати із різними калібрами та матеріалами. Таким чином можна змінити звук інструменту, дати йому необхідний тон чи характер та відкрити його для себе з іншого боку. Що ж, тема струн доволі обширна, хоч на перший погляд так може і не здатися. Але сподіваємося, що у цьому відео ми змогли розкрити більшість важливих моментів, які допоможуть вам у майбутньому знайти свої найкращі струни. Також нагадуємо почитати у нас на сайті про струни, задля кращого розуміння теми. А поки ставте лайки, якщо було корисно, пишіть коментарі, якщо лишились питання, та підписуйтесь на Мусторг Україна, щоб бачити більше подібних відео. Не прощаємось!